Шановний український народе, шановні колеги народні депутати, кому не байдужа доля країни і хто сьогодні знаходиться в цьому залі. Цього тижня в парламенті зареєстрована історично важлива постанова, проєкт постанови Верховної Ради 6346, яка спрямована на зміну економічної політики країни, на захист національних інтересів, на подолання бідності і підвищення рівня життя громадян в Україні. Це звернення до президента, до прем'єр-міністра і до українського парламенту щодо необхідності докорінної зміни з економічної, соціальної, монетарної політики. Я вдячний 37 народним депутатам України, які підтримали нашу з Олегом Ляшком ініціативу щодо розробки та підтримки такого стратегічного плану. Ми визначили ті ключові виклики, які сьогодні загрожують нашій країні. Це масова бідність громадян, це надвисокий рівень безробіття, це дефіцит інвестицій, це занепад промисловості, це залежність від зовнішніх кредитів і від зовнішніх енергоносіїв, це надмірна тіньова економіка, соціальна несправедливість та корупція, які сьогодні знищують нашу країну. Але ми не тільки визначили ці загрози, які дуже добре відомі кожному громадянину. Просто влада сьогодні про них не говорить. Влада сьогодні говорить про пропаганду тих успіхів, яких насправді немає. Ми запропонували реальні кроки для зміни ситуації. 7 ключових напрямів. Це радикальні інституційні реформи і подолання корупції. Зокрема, повне перезавантаження прокурорської системи і судової системи в Україні. Це підвищення відповідальності державних службовців. Другий стратегічно важливий блок – це фінансова стабілізація. Він передбачає зміну ролі Національного банку, щоб він працював в інтересах економіки, передбачає деофшоризацію економіки України, списання великої частини державного боргу, що дозволить зекономити на державних видатках, спрямувати їх на підвищення соціальних стандартів, розвиток промисловості. Третій дуже важливий блок – це здобуття енергетичної незалежності. Це збільшення видобутку вуглеводнів в Україні і це проведення масштабної енергомодернізації, які дозволять в Україні за 3-4 роки максимум стати нетто-експортером природного газу. Наступний блок – це новий економічний курс. Це ставка на власного виробника, це припинення цієї ганебної так званої співпраці з Міжнародним валютним фондом, повернення кредитів і робота за рахунок власної промисловості, власного виробництва. Для цього українська промислова політика. Це блок сучасної інфраструктури, який передбачає демонополізацію, залучення інвестицій в цей напрям. Це розвиток села за новою моделлю, коли фермери будуть господарями реально на селі, господарями не тільки землі, а своїх господарств, і будуть не животіти, а успішно розвивати свої господарства. І нарешті... Дякуємо, шановний пане Вікторе. У вас, може, ще буде можливість виступити сьогодні?